Слава Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки ж Божі, правнуки сворожі. І батько наш Перун, і сила його це честь і справедливість, доблесть і благородство. Силами своїми він воїнів наших благословляє, воїнів наших наділяє, воїнів наших захищає, ну а загиблих наших воїнів до полку свого Перунового небесного забирає. Стану передумав Перуна покличу. Прийди, Перуне. Прийди, грізний, силами Перуновими блискавками ясними землю, святи громами рясними, золотир каменя вогню викриши, світло запали. Могуті силу свою в нас прояви, слава Перуну. Перуне, Боже златорудний, з громом блискавицею, з дівою перуницею, на землю ступаєш, русинів навчаєш. Як бій вигравати й нечість долати, як вороженьків косити, правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала. І її могутна стала, аби храми роду, капища народу, волхви відродились, славлення Богам творили. Перуне, Боже златорудний. В селі рода славу співає, тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну, а не кудримо, які стріли кидає на ворогів наших. І вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь. І яко златорун милостив всеправеден єсть, прийми пожертви наші. В ім'я утвердження сили і правди твоєї. І силами своїми многими благослови, силами своїми многими наділи, силами своїми многими наділи. Захисти усіх, хто нині захищає землю нашу рідну, Україну, Русь православною. Усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, у родах наших, у владі нашій. Перуне, могутній Боже наш, ти праву вірно охороняєш, між білобогом, чорнобогом лад встановляєш. Крутий коло живоявлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою. Добрані чесної з ворами чорними оберіт утверджувати і державу берегти, Україну, Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш, яко грім з небес гряне. Так у Перун в колісницю сяде, діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає, гей, Перуничі могутній витязі. Ставайте до лави, ставайте до бою, ми Бог лекцей чуємо лави, стаєм за богів рідних, Україну, Русь святою до січі йдем. Слава Перуну, слава! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличмо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів. Стати на межі прави та яви, коли сворожі стерегти, Україну, Русь святою берегти. Ото бачимо, сварга небесна, і вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі, крицеві пхи, збираючись на тьму вражую. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенську. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу, лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною, в колі живого явлення. Ти лад оберігаєш, а рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють, горить у душах наших вогонь сварожий. Вогонь віри праведної, святий Божий, ти з тобою ми повсякчас поєднані. У триглаї великому об'єднанні прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, України, Руси славної. Хай перебуває під захистом твоїм кожен воїн, що захищає землю нашу. Усі, хто захищає, і усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших городах, наших у владі нашій. Хай буде так.
Слава Перуну! Слава Україні, Руси, слава! Перуне, батько нашу, війди духом своїм в землю нашу, в народ нашого, святий народ наш, землю нашу, силою своєю, хай прибуде в народі нашому і землі нашій сила могутня і сила праведна, і на здоров'я, на багатство, на розум, онукам даж Боже. Кличу вогонь, святий сворожий дух, праведний великий Божий, могуть пекучи, богів рідних прийди, до нащадків гідних прийди, Боже у святий. Кличу вітер, святий стрибожий дух, праведний великий Божий, могуть летючу богів рідних прийди, до нащадків гідних прийди, Боже у святий. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний великий, дане божницю, могуть текучу богів рідних прийди, до нащадків гідних прийди, Боже у святий. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, макочу, божницю, могуть твердючу богів рідних прийди, до нащадків гідних прийди, Боже у святий. Перуни, батько нашого, святий народ, нашу землю нашу рідну, Україну, Русь православною, хай прибуде в народі нашому, Україну, Руси православної землі, нашій сили могутні, сила праведна, хай захищає вона всіх воїнів славних, що народу нашого, України, Руси православної. Хай буде так, слава Богам, слава Перуну, слава! Ну і як то вже звиклося у часі війни, то ми ще до слави Перуну додаємо заклик до роду, заклик до предків. Хто перший раз чує, що це таке, то є окреме відео, яке пояснює, що це за характерницький заклик, як його робити, текст, навіщо, і чому його так важливо робити на всіх теренах України, Руси православної, кожен Божий день, особливо в часі повітряної тривоги. І тоді будемо мати захищене небо. Я стою на землі своїй рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духовій крови. Призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших земель наших з влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших на землях наших і у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших на землях наших у владі нашій, родин наш красний. Предки мої рідненькі, закликаю вас нині в часі біди і небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш. Почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч. Встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу вашу і славу нашу. Допоможіть вистояти і перемогти у цій битві до перемоги, хай буде так. Дякую. Хай буде так. Слава роду, слава предкам! Слава Україні, Руси, слава! Тож на тому вогне слава світла і слава Перуну завершується. Однак залишається з нами, бо ще невеличкий обряд на 6 хвилин. Обряд дуже важний. Слава Рарогу. Батько нашому, який соколом світлосяйний ширяє не з неба і зносить у душі наші на землі наші вогонь віри, і душі наші землі наші усяває. І знак якого гербом нашим є, боророжичами є, тож залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на славу Рарогу.